Шановні присутні, я хочу вас привітати всіх з святами, які наступають вже завтрашнього дня, і з Днем Святого Миколая, і з новорічними святами. І закінчення року, як завжди, воно пов'язане з декількома дуже важливими подіями в будь-якому населеному пункті, і тим паче в місті Южному. У нас вже є традиція наприкінці року слухати звіт міського голови про роботу за рік. І напередодні прийняття бюджету на наступний рік ми маємо його не тільки заслухати, а ще й може й надати якісь пропозиції. Тому що бюджет – це живий документ, який формується завдяки і вашим побажанням. Тому сьогодні в нас на порядку денному два питання – звіт міського голови і громадське обговорення бюджету. Міський голова доповідає своє питання, а заступник міського голови – питання щодо бюджету. Сьогодні є про що говорити, є показники і непогані показники. Хочу відразу сказати, що ми займаємо лідіруючі позиції в нас в області, і не тільки в області, але і в Україні. Протягом 2017 року робота виконавчих органів Южинської міської ради та депутатського корпусу була спрямована на виконання завдань стратегії економічного та соціального розвитку міста Южного до 2020 року, які направлені на підвищення ефективності використання потенціалу міста, забезпечення умов для його розбудови, підвищення соціального забезпечення населення. Загалом у поточному році Южинська міська рада працювала над реалізацією 28 цільових та комплексних програм, планом заходів комплексного розвитку міста до 2020 року. Для виконання визначених завдань залучались кошти місцевого та інших позабюджетних коштів. Щодо економічного потенціалу міста. Наповнення доходної частини бюджету та економічний потенціал міста напряму залежить від роботи промислових підприємств та підприємств транспорту, які є провідними галузями у нашому місті. У 2017 році обсяги реалізованої промислової продукції міста склали 11 мільярдів гривень. В розрахунку на одиницю населення це 334 тисячі гривень. По області цей показник складає 18 тисяч. 334 і 18. Це практично в 20 разів більше, ніж по області. По Україні 41 тисяча. Основними заходами зовнішньоекономічної та інвестиційної діяльності міста були поглиблення зв'язків з містами-побратимами та налагодження контактів з іноземними компаніями. За 2017 рік у місті було прийнято та проведено зустрічі 9 іноземних делегацій. В ході візитів було обговорено питання, направлені на поглиблення співпраці з представниками різних країн та можливості залучення інвестицій з метою розбудови інфраструктури нашого міста. Здійснено 3 візити до регіонів іноземних держав – Білорусі, Грузії та Литовській Республіці. У рамках проєкту зміцнення місцевого фінансування фінансової ініціативи підписаний меморандум про співпрацю, результатом якого стало створення бюджету участі. Щодо населення міста Южного, цифри дуже цікаві. 32,7 тисячі жителів на сьогоднішній день. Ця цифра зросла більш ніж на 300 осіб. Я вам хочу сказати, що коли підходили до цієї цифри, коли ми аналізували, я дуже переживав, тому що ви знаєте, що зараз йде спад населення по всій Україні, по регіонам. Але ця цифра мене обрадувала. Я ще раз говорю, що чисельність міста зросла на 300 осіб. Одне з небагатьох міст України, де народжуваність перевищує смертність. В місті Южному за 11 місяців 2017 року народилося 279 дітей. Ще місяць є в запасі цього року. Із них 233 дитини в Южницькій міській лікарні, в тому числі 135 хлопчиків і 144 дівчинки. Природній приріст став 43 особи, міграційний приріст – 270 осіб.
Щодо середньої заробітної плати. Середня заробітна плата штатних працівників по місту становить 12,7 тисяч гривень. На 27% вище минулого року. Перевищує показник Одеської області в два рази. А по Україні на 88%. Середня місячна заробітна плата по Одеській області складає 6299 гривень. По Україні – 6847. Найвища середня заробітна плата в промисловості та транспорті. Дельта Вільмар – 17,6 тисяч середня місячна заробітна плата. Адміністрація морських портів – 15 тисяч. Морський торговельний порт – 13 тисяч. І Одеський припортовий завод – 9 тисяч гривень. Бюджет міста. Рішенням Южинської міської ради затверджений міський бюджет міста на 2017 рік. Доходи в міський бюджет затверджені в сумі 380 мільйонів гривень, в тому числі доходи спеціального фонду – 13 мільйонів гривень. Річні доходи на одиницю населення складають 11,7 гривень, що на 13,5% вище, ніж у 2016 році. Обсяг коштів, що передані із місцевого бюджету міста Южного до державного бюджету України, складає 42,7 мільйонів. Це вилучення було в 2017 році – 42,7 мільйонів. Це на 45% більше 2016 року. У 2018 році – ця цифра виросте майже на 30% і складе 56 мільйонів. Ви знаєте, що була цифра 90 мільйонів, але все ж таки нам вдалося відстояти, і вилучення складе 56 мільйонів. Це ці кошти, де держава, Кабмін, Мінфін вважає, що ці кошти для нас є зайвими. Видатки міського бюджету на 2017 рік затверджені у сумі 454,7 мільйона гривень, що на 63% або на 175,9 мільйонів більше, ніж у 2016 році. Річні видатки на одиницю населення складають 14 тисяч гривень, що на 40% вище, ніж у 2016 році. Бюджет розвитку міста Южного на 2017 рік складає 176,4 мільйона гривень. Це в два рази більше фактичних видатків, ніж було в 2016 році. Основними напрямки видатків міського бюджету є освіта, охорона здоров'я, соціальний захист населення і житлово-комунальне господарство. Щодо освіти та охорони здоров'я. Фінансування загальноосвітних навчальних закладів та закладів охорони здоров'я проводиться за рахунок субвенцій з державного бюджету. Ці напрямки використання коштів є найбільшими в структурі видатків бюджету. Це найбільші кошти ми сьогодні витрачаємо, це на освіту і медицину. За рахунок освітньої субвенції державного бюджету місцевим бюджетом у 2017 році виділено 28,9 мільйонів. Це державний бюджет, який йде через місцевий бюджет, що складає 8 768 гривень на утримання одного учня в рік загальноосвітніх навчальних закладів. За рахунок медичної субвенції державної виділено 26,5 мільйонів гривень, що складає 819 гривень на одного мешканця міста. Доходи міського бюджету спрямовувались в першу чергу на забезпечення якісного функціонування закладів бюджетної сфери міста. Враховуючи нестачу освітньої та медичної субвенції, з бюджету міста на ці галузі було додатково виділено 43,1 мільйона. Декілька слів сказати з цього питання, що держава, які кошти виділила держава, вона вважає, що це достатньо. Ну, розрахунки йшли по всій державі на одного учня, на одного жителя міста по медицині і так далі. Але ми з місцевого бюджету додатково виділили практично скільки коштів, скільки нам виділила держава. Це 43 мільйона. Не було б коштів в бюджеті, ми б і не виділяли. Жили б за рахунок державних коштів.
Додаткові видатки з місцевого бюджету на освіту склали 24,6 мільйона, що складає 14 тисяч 516 гривень на утримання одного учня в рік. Це додатково. Додаткові видатки на охорону здоров'я склали 18,5 мільйонів з бюджету міста, що склали 570 гривень на одного мешканця, жителя додатково. Щодо соціального захисту населення. Одним із важливих напрямків діяльності місцевої влади є забезпечення соціального захисту населення міста. На соціальний захист та соціальне забезпечення з міського бюджету виділено 33,3 мільйона гривень. В тому числі субвенції з державного бюджету 27,7 мільйона. В місті реалізовується міська програма соціального захисту окремих категорій населення. У 2017 році на реалізацію заходів програми профінансовано з місцевого бюджету понад 3 мільйона гривень, що на 25% більше, ніж у 2016 році. Реалізовано заходів на 2,4 мільйона гривень та в 3 рази більше, ніж у 2015 році. Реалізовано, в 2015 році було реалізовано всього 948 тисяч. Охоплено близько 3 тисячі мешканців – це люди, які отримали допомогу з місцевого бюджету. Що це за люди? Це люди, які написали заяву на міського голову, і 3 тисячі людей. І отримали додатково фінансову допомогу жителі міста, які в цьому мали потребу. І я завжди говорив, і коли ми бюджет затвердили, я сказав, 3 тисячі людей, виділимо там 3 мільйона. Якщо буде звернень більше, будемо виділяти більше, 3, 5, 10 мільйонів. Стільки людей будемо кошти виділяти, скільки потреба буде для людей. Вже затверджена програма соціального захисту окремих категорій населення на наступні 2018-2020 роки. Відповідно до стратегії економічного, соціального розвитку міста Южного до 2020 року в соціальній сфері в 2017 році розпочато будівництво сучасного реабілітаційного центру для дітей-інвалідів місткістю 100 дітей. Реалізація проєкту 2017-2020 роки та вартість складає близько 56 мільйонів гривень. Ці кошти ми будемо шукати, як виділяти як з місцевого бюджету, так і з бюджету області, і попробуємо отримати ще й з державного бюджету. Зараз в цьому напрямку ми працюємо. Здійснено відведення земельної ділянки, отримано акт постійного користування земельної ділянкою, проєкт будівництва пройшов державну експертизу, проводиться тендерна процедура відбору виконання робіт, що надасть можливість поліпшити умови та якості надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам. Я пам'ятаю, як це все починалось, як приходили батьки дітей, як вони просили створити такий центр, і ми почали з квартири, потім ще квартири, і зараз ми виходимо на такий от прекрасний центр. Місто, це вже другий, да, ну ми прийшли, показували. Місто Южне заявило про соціальний вектор розвитку за напрямком впровадження європейських стандартів. Декларування зазначених позицій міської влади зацікавило не лише національних, а й іноземних інвесторів. Жвавий інтерес викликав проєкт будівництва сучасного територіального центру, і іноземні інвестори запропонували шлях реалізації проєкту на конкурсних засадах в межах публічного приватного партнерства. Кожен одинокий громадянин похилого віку має право на соціальну підтримку, тому територіальний центр буде осередком, який дозволить отримати комплекс соціальних послуг за європейськими стандартами. Ну, скажімо так, ви всі розумієте, про що йде мова, про дом престарілих, а десь інші, але з іншими функціями і за іншими стандартами. На сьогодні в структуру комунального закладу територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Южненської міської ради Одеської області діють два відділення соціальної допомоги, соціальна допомога, яка надається на дому. Це таких 80 підопічних. Та організації надання адресної натуральної та грошової допомоги, які перебуває на обліку 2 тисячі людей в місті Южному. Забезпечено безкоштовне перевезення мешканців міста Южного за рахунок місцевого бюджету на міському автобусному маршруті загального користування
це 6 рейсів в день. Я хочу сказати, що це єдине місто в Україні, єдине, де безкоштовний проїзд жителів міста. Крім трьох місяців, ви знаєте, червень, липень і серпень, літні місяця, коли в нас є багато відпочиваючих. Відповідно до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб та молоді з іншого та їх числа, на 2016-2018 роки за рахунок міського бюджету придбано 4 квартири. Я хочу сказати, що в області таких квартир було придбано 25 на всю Одеську область. І багато коштів навіть виділялись з обласного бюджету. Так, Людмила Володимирівна? З 25 4 квартири для дітей-сиріт було виділено, кошти були виділені в місті Южному. Інфраструктура. Як я вже говорив раніше, видатки розвитку у 17-му році перевищили в 2 рази видатки минулого року. Тобто місто мало можливість вкладати кошти не тільки на утримання соціальної сфери, але й в будівництво, розвиток міської інфраструктури. У 2017 році завершена повна реконструкція будівлі поліклініки. Це сучасна будова, і, безумовно, якщо порівняти цю поліклініку, яка була декілька років назад і сьогодні, то це ніяке порівняння не входить. Завершено будівництво адміністративної будівлі. Я вам хочу сказати, що це перша адміністративна будівля за 40 років в місті Южному. І це сьогодні будівля є також і, напевно, і прикрасою нашого міста. Відповідно до стратегічних задач розвитку міста, одним із пріоритетних напрямків є створення спортивної інфраструктури. За цей рік створено сучасний спортивний об'єкт «Стадіон» при школі номер 2 з використанням сучасних технологій з загальною площею 5000 метрів квадратних. Вже у 2018 році розпочнуться роботи з реконструкції стадіону при школі номер 1. Хочу сказати про впровадження заходів з удосконалення спортивної інфраструктури в місті. Побудовано 2 спортивні майданчики зі штучним покриттям на прибудинкових територіях міста. Це Григорського десанта 10 і по вулиці Хіміків 14. Створено 2 кілометри велосипедних доріжок. Планується ще 4 велодоріжки. За період 17-18 роки загальна протяжність велосипедної доріжки складатиме 6 кілометрів. Я хочу сказати, що велодоріжка буде прокладена і до МІЗу, і доріжки будуть підсвічені. У 2018 році заплановано будівництво спортивних майданчиків на прибудинкових територіях міста. Майданчик по вулиці Миру 17, Новобілярська 20, по вулиці Будівельників 9. Буде побудовано новий сучасний майданчик для вуличного баскетболу, баскетболу 3×3 біля гримної бази вздовж вулиці Будівельників. Щодо благоустрою. Заплановано та активно реалізуються проекти зі створення скверів, міст побратимів, як елементів, які виконують естетичну, рекреаційну функції та формують трансграничну систему зв'язків з іншими партнерами. В цьому році розпочато проекти по благоустрою 3 скверів. Так, на теперішній час реалізовано спільний проект скверів «Маленька Грузія» та «Білоруський сквер». Наразі проводяться роботи по створенню скверу «Китайський сад». У 2018 році планується реалізувати ще 3 сквери міст побратимів Туреччини, Болгарії і Угорщини. Створення скверів стимульовано налагодженню зв'язків з консульствами країн міст побратимів. Проведена робоча зустріч з консульством Грузії, генеральним консулом Китайської Народної Республіки щодо наповнення скверів символічними елементами, які відзначають їх культуру або традиції. Проваджується благоустрій пляжно-паркової зони. Особлива увага приділяється капітальному та поточному ремонту доріг міста. У 2017 році зроблений повний капітальний ремонт доріг проспекту Миру, це 10 тисяч метрів квадратних. У 2018 році починаються роботи з повного оновлення нашої пішохідної зони проспекту Миру. Проводиться ремонт вулиці Хіміків. У 2018 році планується виконати капітальний ремонт ключових доріг міста, це по Григорівському десанту і вулицю Будівельників.
Таким чином, ми плануємо за три наступні роки плануємо провести капітальний ремонт всіх доріг. Щодо енергоефективності. Роботи, які передбачені програмою енергоефективності в житлово-комунальному господарстві та бюджетній сфері міста з 15 по 20 роки проводяться відповідно до затвердженого плану. Це заходи з утеплення фасадів, встановлення сонячних колекторів, влаштування системи диспетчеризації та моніторингу витрат енергетичних та природних ресурсів об'єктів соціальної інфраструктури, заміни світильників, мереж зовнішнього освітлення на світодіодні. Важливо, що місто Южне приєдналось до угоди мерів щодо клімату та енергії. В результаті було розроблено за підтримкою USAID план дій сталого енергетичного розвитку та клімату. Щодо житлово-комунального господарства. В плановому режимі проводяться роботи з ремонту систем водопровідно-каналізаційного та теплового господарства міста. Це передбачається постійно оновлення та модернізацію як міської котельні, так і заміну магістральних мереж водопровідного та каналізаційного господарства. Поточний план, як я сказав, дороги ми плануємо зробити за три роки всі, то поточний план на 5 років – це повна заміна проблемних та застарілих інженерних мереж на нові, значна частина яких розпочата – у 2017 році. Це всі водоводи, теплотраси, каналізаційні колектора і таке інше. Серед перспектив на наступні роки визначено оновлення зовнішніх електричних мереж міста на сучасні. Щодо ОСББ. В місті Южному 100% реалізовано вимоги закону України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Розпочата реформа застарілої системи житлово-комунального господарства та її реалізації неможлива без фінансової підтримки. Тому прийняття програми фінансової підтримки об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків в місті Южному на 2017-2021 рік, якою передбачено 50 мільйонів гривень, з яких тільки в 2017-2018 роки передбачено 25 мільйонів. Я хочу сказати, що такі виділення таких коштів – це найкращі умови підтримки ОСББ в Україні. Ніхто таких коштів і близько не виділяє. І при тому, що наше місто є наймолодше в Україні, і житловий фонд найновіший. Я хочу привести такий приклад. Білгород-Дністровський, де 2000 років місту виділені там 600 тисяч гривень на підтримку ОСББ. І вони вважають, що це велике-велике досягнення. А в нас на рік виділяється 12,5 мільйонів гривень. Там 500-600 тисяч, в нас 12,5 мільйонів. Там місту 2 тисячі, а нашому 40 років. Я вважаю, що це абсолютно нормально. І ми зробимо все можливе для того, щоб ОСББ, жителі будинків були повноправними господарями. Розвиток туризму. За підсумками туристичного сезону червень-серпень 2017 року місто відвідало близько 70 тисяч туристів, в тому числі близько 15 тисяч іноземних туристів. Одним із пріоритетних напрямків розвитку міста є створення належної туристичної інфраструктури. Маючи позитивний досвід проведення аукціонів у 2017 році, проводиться робота з визначення та формування земельних ділянок, на яких вже у наступному році будуть розпочаті роботи з будівництва готелів, ресторанів та торговельно-розважального центру. Основними заходами туристичної інфраструктури з ефективної підготовки міста до наступного туристичного сезону визначено створення комунального квартирного бюро, закупівля необхідного обладнання та інвентар для забезпечення підготовки загальноміських територій до наступного сезону, залучення інвестицій в розбудову туристичної інфраструктури, що дасть можливість створити нові робочі місця.
покращення туристичного іміджу міста. Але хочу також зазначити і для жителів нашого міста, і для всіх присутніх, що з 2018 року практично не будуть виділятись кошти з місцевого бюджету для підтримки пляжу. Ну, пляжно-паркової зони, парка ми будемо ще будувати деякі об'єкти в парку, а на пляж кошти виділятись більше не будуть. Я вважаю, що сьогодні бізнес, який працює на пляжі, в змозі вивозити сміття, будувати туалети, підводити воду, хоч ми вже все підвели, і каналізацію, і воду. Але настав час, коли бізнес повинен хоча б сам себе утримувати. Я завжди говорю, що ми не говоримо, щоб нам пляж давав прибуток, але пляж повинен сам себе бути на самоокупаємості. Вони повинні самі на себе хоча б заробляти кошти. Прийшов той час. 70 тисяч відпочиваючих – це не 10 тисяч відпочиваючих. Окрема увага приділяється безпеці міста. Продовжується впровадження системи відеоспостереження. Створено комунальне підприємство «Муніципальна варта», яке забезпечуватиме патрулювання території міста та пляжно-паркової зони. Підводячи підсумки, місто росте та розвивається, збільшується чисельність населення, активно ведеться забудова другого мікрорайону. Основними пріоритетами розвитку міста в наступні роки – це забудова інших мікрорайонів. За підсумками 2017 року місто Южне залишається лідером серед міст обласного підпорядкування Одеської області. За обсягами реалізованої промислової продукції на розрахунку на одиницю населення – це 334 тисячі гривень, про які я говорив, входить в трійку лідерів серед районів області за обсягами капітальних інвестицій на одиницю населення. Це 333 тисячі, я впевнений, що це перше місце, одне із перших місць в Україні. А інвестиціями – це в трійку капітальних інвестицій на одиницю населення. Досягнуто позитивних результатів зовнішньоекономічної діяльності, забезпечено зростання доходів місцевого бюджету, а також показники ринку праці та доходів населення. Місто є лідером за середньомісячною заробітною платою, нарахованою на одного мешканця. Місто одне з небагатьох в Україні, яке демонструє природний приріст населення. І результати впровадження заходів стратегії свідчать про позитивний вплив на соціально-економічний розвиток міста. Майже всі заплановані завдання виконані та в подальшому будуть реалізовуватись обов'язково. Так що цифри, як бачите, нас радують. Ми практично виконали весь план, який ми сьогодні запланували на 2017 рік. Я думаю, що ці плани, які ми зараз плануємо на 2018 рік, також будуть виконані. Я думаю, що ми постараємось. І вважаю, що ми займали лідіруючі позиції в області і навіть в Україні. І в подальшому будемо займати. Дякую за увагу. Шановні друзі, я думаю, що справді цифри вражають. І не так часто ми з вами ходимо по всьому місту. Тут була можливість подивитися на картинку дуже гарно, яку створило для нас наше телебачення. І справді місто за останні роки настільки переобладналося на якийсь сучасний такий гейтстан. І я думаю, що з кожним роком буде ставати ще кращим, не дивлячись на ті перепони, які інколи державні органи нам створюють, в тому числі і деякі плани, не всі плани ми реалізували в цьому році, якраз завдяки тому, що законодавство було помінено прямо всередині року, і дещо з процедур проходження експертиз державних не змогли ми вчасно реалізувати дещо. Тому дещо сьогодні відбувається ще взимку, хоча я думаю, що вищі сили на нашому боці, ви бачите, і морозу немає, щоб ми все встигли зробити так, як треба. Я прошу звернути увагу в тій доповіді, що буде робити Людмила Володимирівна, якраз на ті цифри, які плануються реалізувати, ті проекти, які будуть реалізовані в 2018 році. І що найважливіше, в нас з'явиться такий дуже цікавий інструмент, як бюджет участі. Ото справді, коли громадськість зможе
свої заявки на реалізацію якихось бюджетних пропозицій надавати і обговорювати в своєму середовищі. І це справді буде вже підсумками бюджету 2018 року. Тому, я думаю, Людмила Володимирівна, докладніше, а потім вже відповіді на запитання. Доброго дня, шановний Володимир Миколайович, шановні присутні. 7 грудня 2017 року Верховна Рада у другому читанні схвалила закон України про державний бюджет. Тому ми наразі в очікуванні головного кошториса міста на 2018 рік. Основні цифри зараз я вам представлю. Показники місцевого бюджету на 2018 рік розроблені на підставі норм чинного законодавства, податкового та бюджетних кодексів України, інших законодавчих актів з урахуванням полож проєкту закону України про державний бюджет на 2018 рік. При прогнозуванні доходної частини місцевого бюджету на 2018 рік було враховано зростання середньомісячної заробітної плати, враховані такі показники, як мінімальна заробітна плата на 1 січня 3723 гривні, прожитковий мінімум 1762 гривні, інфляція врахована в законі про державний бюджет на рівні 7%. Розрахунки місцевого бюджету на 2018 рік здійснено в умовах очікуваного виконання бюджету 2017 року. Прогнозні показники доходів на 2018 рік розраховані, виходячи з їх реальної оцінки, база оподаткування, показників економічного та соціального розвитку міста Южне 2018 рік, на базі надходжень трьох попередніх років, очікувано виконання 2017-го, змін до податкового та бюджетного кодексу і складатиме 446,3 мільйона гривень. З яких? Доходи загального фонду 333,6 мільйонів гривень, що на 25,6 мільйонів або на 8,3% більше очікуваних надходжень 2017 року. Доходи спеціального фонду 18,2 мільйони гривень, субвенції з державного бюджету 94,4 мільйона гривень. Головним серед доходів є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого складає 62% обсягу доходної частини загального фонду місцевого бюджету. Розрахунок податку на доходи з фізичних осіб на 2018 рік здійснено з застосуванням єдиної ставки 18%. При розрахунку надходжень враховані прогнозні дані фонду оплати праці на бюджетоутворюючих підприємствах міста. Таким чином, загальний обсяг податку на доходи з фізичних осіб становитиме 204,2 мільйони гривень, що на 18% або на 10% більше очікуваних надходжень 2017 року. Другим за обсягом надходжень до місцевого бюджету є плата за землю. Відповідно до бюджетного кодексу України цей податок 100% зараховується до місцевого бюджету. Прогноз на 2018 рік розроблений на підставі актуальної бази землекористувачів, діючих умов за договорами оренди земельних ділянок та індексації нормативно-грошової оцінки землі. Таким чином, прогнозний розрахунок плати за землю становити близько 100 мільйонів гривень, що на 5,4 мільйона або на 6% більше, ніж очікуваних надходжень 2017 року. Питома вага відповідного податку становить 30% від обсягу доходів загального фонду. Структура спеціального фонду розрахована в загальному обсязі 18,2 мільйонів гривень. Відповідно до статті 69 Бюджетного кодексу України, спеціальний фонд місцевого бюджету формовано за рахунок надходжень бюджету розвитку в обсязі 7 мільйонів, в тому числі надходження коштів від пайової участі в розвитку інфраструктури міста 5 мільйонів гривень, грошове стягнення 1,2 мільйонів гривень, екологічний податок 370 тисяч гривень, власні надходження бюджетних установ 9,6 мільйонів гривень. Загальний обсяг видатків місцевого бюджету міста Южного на 2018 рік становитиме 446,3 мільйона гривень, в тому числі загальний фонд 308 мільйонів гривень, обсяг субвенцій 94,4, спеціальний фонд 145,5 мільйонів гривень. Місто Южне вже багато років є містом-донором.
Прошу звернути увагу на наступний слайд. У 2014 році місто Южне передавало до державного бюджету 50% від першого кошику. У 2015 році була змінена форма обрахунку, і ми відчули на собі бюджетну децентралізацію. Тобто більше коштів мало залишатися на місцевому рівні. Тобто в 2015 році місто Южне передало до державного бюджету 28,2 мільйони гривень. Цей показник у 2016 році становив 29,4 мільйони гривень. У 2017, як вже сказав Володимир Миколаївич, 42,7 мільйони гривень. В першому читанні до першого читання проект закону України про державний бюджет була подана сума 90 мільйонів гривень. Кабінет міністрів змінив формулу обрахунку, і для міста Южного була прорахована отака реверсна дотація. Володимир Миколаївич особисто мав змогу на засіданні уряду прем'єр-міністру Гройсману довести нашу позицію. Наша пропозиція була врахована, і місто Южне передасть в наступному році лише 56,7 мільйонів гривень. При розрахунку видатків загального фонду місцевого бюджету на 2018 рік по захищеним статтям врахована заробітна плата 146,2 мільйони гривень, медикаменти 3 мільйони гривень, продукти харчування 8,5 мільйонів гривень, комунальні послуги та енергоносії 13,7 мільйонів гривень, разом 171,4 мільйони гривень. Порівняння з бюджетом з 2017 року витрати на захищені статті збільшились на 24 мільйони гривень або на 17%. На галузь освіта передбачено 108,8 мільйонів гривень. При формуванні видатки на галузь освіта збережені всі виплати на забезпечення заробітної плати та стимулюючих виплат працівникам галузь освіти, що передбачені нормами чинного законодавства. При обрахунку видатків на забезпечення харчування в школах та дитячих садках не тільки збережена, а й розширена кількість пільгових категорій, які будуть забезпечені безкоштовним харчуванням. Забезпечене співвідношення вартості харчування 40 на 60 в дитячих дошкільних закладах. Видатки на утримання одного учня без капітальних видатків. Як вже доповідав Володимир Миколаївич, ми отримуємо субвенції з державного бюджету. У 2017 році витрати на одного учня за рахунок субвенцій з державного бюджету складали 8 768 гривень. Додатково за рахунок місцевого бюджету цей показник становив 7 521 гривня, разом 16 289 гривень. У 2018 році за рахунок субвенцій з державного бюджету цей показник становив 9 962 гривні, за рахунок місцевого бюджету 8 тисяч гривень, разом видатки становлять 17 962 гривні. Це без врахування капітальних видатків. На галузь охорони здоров'я у 2018 році передбачено кошти в розмірі 42,1 мільйон гривень. На виконання місцевих програм в галузі охорони здоров'я заплановано 1,5 мільйона гривень. Особливості формування видаткової частини на галузь охорони здоров'я у 2018 році є виділені субвенції з державного бюджету на відшкодування вартості лікарських засобів для лікування окремих захворювань на суму півмільйона гривень, на централізовані заходи з лікування хворих на цукровий і нецукровий діабет в розмірі 764 тисячі гривень. На галузь соціальних захистів соціального забезпечення за рахунок місцевого бюджету передбачено 7,4 мільйони гривень. На виконання заходів місцевих програм, спрямованих на підтримку соціально незахищених верств населення, спрямовано 3,6 мільйона гривень, в тому числі безкоштовне забезпечення хлібом, матеріальна допомога до свят, матеріальна допомога мешканцям міста, що опинилися в скрутних життєвих обставинах. Інші виплати передбачені програмою. Забезпечено безкоштовне перевезення мешканців міста міським автобусом. Прогнозний обсяг видатків, що планується виділити з місцевого бюджету на фізичну культуру і спорт на 2018 рік, складає 21,4 мільйона гривень. Продовжується реалізація програм з розбудови спортивної інфраструктури міста, ігрові спортивні майданчики, влаштування велосипедних дорожок, шкільні спортивні стадіони та зали. Видатки бюджету розвитку плануються в розмірі 134,4 мільйони гривень.
за розподілом. Теплові мережі – 10,7 мільйонів, водопровідно-каналізаційне господарство – 6,4 мільйона, забезпечення збору та вивезення сміття і відходів – 735 тисяч гривень, благоустрій міста – 42,2 мільйони гривень, капітальний ремонт доріг – 19,6 мільйонів гривень, придбання обладнання для бюджетних установ – 4,3 мільйони гривень, будівництво житла для окремих категорій населення відповідно до законодавства – 530 тисяч гривень, капітальний ремонт і реконструкція закладів дошкільної загальної середньої освіти міської лікарні – 37,4 мільйона гривень. Фінансова підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Южному – 12,5 мільйонів гривень. Розрахунок місцевого бюджету на 2018 рік базується на положеннях і завданнях, визначених положенням стратегії економічного і соціального розвитку міста Южного до 2020 року. Дякую. Так, будь ласка, які питання є до мене? Так, будь ласка. Як ви знаєте, з 1-го... Як ви знаєте, з 1 січня наступного року вступає закон, що ми не можемо викидувати сміття, не сортоване з міста. Але зараз наше місто генерує біля 15 тонн сміття, яке ми викидуємо, і ми не бачимо це сміття. Зараз ми не відчуваємо, що це є проблема для нашої країни. Але вже багато, біля 4-7% нашої країни завалено сміттям, і це дуже велика проблема. Я, як мешканець, бачу це, і я зробив кілька кроків для рішення цієї проблеми. Я встановив контейнери біля кілька будинків по збору пластику. І в мене є проєкт, як зробити це на все місто, як зробити підприємство, яке зможе з цих 15 тонн витримувати корисні речовини, пластик, папір, скло, метал. І це речі, які дуже потрібні нашій країні. Але зараз вони всі їдуть на звалище. Я хочу це зробити, я маю велике бажання, я маю сили це зробити, але мені потрібна допомога. Потрібна допомога це зробити, тому що треба обладнання, треба місце це де зробити. В нас є люди, які можуть це зробити, але без підтримки влади це неможливо зробити. Чи є у вас які інструменти, як це можна? Я думаю, що ми вашу ініціативу повністю підтримуємо. Зараз Дмитрій Валерійович, я думаю, що він зараз уже собі це занотував і підключиться в наше підприємство, яке безпосередньо займається вивозом сміття, це Южтранс. Так, ми вже вели розмову на цю тему. І я думаю, що підключиться ОСББ теж в цьому плані. Треба прорахувати, що для цього треба, скільки коштів треба виділити. Я думаю, Дмитрій Валерійович, Людмила Володимирівна відпрацюють це питання, напряму з Дмитрієм Валерійовичем відпрацюєте. І я думаю, що навіть треба було б зробити якийсь пілотний проєкт, взяти декілька ОСББ і на їх прикладі показати, наскільки це ефективно. Я думаю, якщо це буде розподіл цього сміття, то підключиться і бізнес, які будуть цьому зацікавлені, щоб отримувати подальшим реалізації цього сортированого сміття. Ми підтримуємо, будь ласка, приходьте, будемо відпрацьовувати. Ще питання, будь ласка. Є, будь ласка. Вулиці якої? Да, говоріть. Ну, зараз ми... Thank you.
Ну, говоріть, я чую. Иногородними, которые приезжают к нам, туристы, но я считаю, что это не туристы, а дикий какой-то отдых. Что имеет город от того, что они приехали? Только мусор мы убираем субботниками. Поэтому там планировалось, конечно, Дмитрий Валерьевич говорил, что стоянку вот там где-то на при въезде организовать стоянку. И чтобы они не забывали своими машинами, дворы, все дворы забитые были. Невозможно мне подъехать, корзину там из огорода выставить. Не могу остановиться. Поэтому здесь надо принимать какие-то меры. Вот все. Так, по первому вопросу, то, что вы говорили по проспекту Мира, я вижу действительно очень много замечаний, предложений от жителей проспекта Мира. Это было одностороннее движение, так принято такое решение в целях безопасности, и тогда шли ремонты, поэтому пустили эти автомобили по кругу. Я, учитывая то, что замечаний очень много, предложений очень много, и больше за то, чтобы сделать двустороннее движение, я думаю, что сейчас будет пересмотрено этот вопрос. И кто у нас? Дмитрий Валерьевич, выйдите, да? Дмитрий Валерьевич, вот сейчас там есть комиссия, которая это еще раз рассмотрит, и если люди считают, что так, значит так будет. Но я вам хочу сказать, шановні друзі, що в подальшому, коли буде ремонт в 2018 році, коли буде ремонт проспекту Миру, це буде пішохідна дорога. І від площі і перехід на проспект Миру буде закритий. От треба з врахуванням цього вже сьогодні думати, як, наскільки це вигідно. Чи двосторонній рух, чи односторонній. Я думаю, що двосторонній буде краще. Але щоб знали всі жителі і міста, і жителі, хто живе по проспекту Миру, що від площі перехід на проспект Миру, тому що там дійсно ми плануємо навести красоту з фонтанами, там буде дуже-дуже красиво, і це буде повністю пішохідна доріжка така. Тому треба все враховувати. Друге питання відносно туристів, які приїжджають. Дійсно, що місто з цього має? На сьогоднішній день місто не має нічого. Бюджет міста. Але це вигідно. Вигідно і бізнесу, вигідно і цим людям, які здають житло. Якщо ми упорядочимо всі ці питання, то і бюджет міста буде з цього щось мати і повинен мати. І правильно ви зауважили, що при в'їзді в місто зараз вибрана вже площадка, де зараз відпрацьовуються нашими архітекторами, будівниками, про те, що буде будуватись площадка, де буде стоянка для іногородного транспорту. Тому зараз ці питання відрізають. Але дуже важко вписатись в законодавчу базу, розумієте? Є те, що можна робити, а є те, що не можна робити. Ну, ми думаємо, що ми всі ці питання будемо вирішувати, тому що нам цей рік, 17-й рік, показав, на ці проблеми, які мають місце сьогодні в місті Южному. Я думаю, що в слідуючому році буде не 70, а 90, може 100 тисяч відпочиваючих. Я не знаю, як ми це все переваримо, як місто все це зможе справитись з напливом. Да, на час, на літо виїжджають, а туристи хай заїжджають. Ну це шутка, то зараз кажуть, Новацький запропонував всім виїхати з міста. Ну це також можуть сказати, повірте, є кому це сказати. Ну, я жартую, я ще раз підкреслюю, запишіться, що я пожартував. Так, будь ласка, ще питання є? Да, будь ласка. Сімейні обстановки, вот этот Новоблярска 26. Ну там живут по 2, по 3 человека. Есть там сегодня были люди у меня на приёме. Да, есть ли шанс получить на приватизацию? Да. Есть ли шанс получить на приватизацию там койку места, там по 2, по 3 человека живут просто. Как заводчанам там. Да, я сьогодні були, сьогодні люди були з цього гуртожитку у мене на прийомі. Ми з ними спілкувалися з нашими юридичними службами. Тому ми зараз це питання вивчаємо, наскільки це можливо, ми будемо його вирішувати. Так, ще питання, будь ласка. Все? Роман Васильович, будь ласка. Два питання, які я хочу підняти, вони гострі, але про них потрібно говорити. У нас прекрасне місто. Прекрасне місто для розвитку молоді, дітей, спортивне місто.
Тільки ми десь, в тому числі депутати, ми забули про літніх людей. Чому про це говорю іменно я? Не тільки того, що я і я людина літня. Я це пов'язую з діяльністю комунального закладу Южинська міська лікарня. І лікарня, на превеликий жаль, в осінній і літній час вона виконує соціальні функції. Наприклад, тільки за цей рік порядка 2000 ліжкоднів це зайняли ті люди літнього віку, яким немає куди діватися. Ми їх не можемо відправити додому, ми не можемо їх виписати, але виконувати функцію соціальних ліжок ми не можемо, тому що прийде час, появляться ревізори, з нас про це спросять. Я бачив, задоволенням дивився ваші інтерв'ю, декілька ваших інтерв'ю, де ви обіцяли і коли побували в Європі, і коли були інтерв'ю тут в місті, і ви говорили про те, і не один раз говорили про те, що все-таки будете ставити питання про те, що в місті було те, що називається, взагалі прийнято називати в минулий час дім престарілих, але це повинно бути щось більше сучасне. І друге питання. Ви мене пробачите, я трошки... Добре, дякую. Я, Роман, ви задали питання, саме відповіли на ці питання і закцентували увагу. Я візьму до уваги, я думаю, що ми всі візьмемо до уваги, коли будемо відпрацьовувати питання розвитку туризму на 2018 рік. Надія Жавантіна. Владимир Николаевич, мы все знаем, что 2017 год – это ваш год. Наш – это как это? Ваш, мой. Лично ваш год, 2017. И поэтому я хочу спросить у вас, ваши надежды на этот год оправдались? Совпали они с результатами или нет? Да. Я сказал, когда выступал, я сказал, что я очень доволен теми показателями 2017 года. По сравнению с показателями то, что делается в Украине, то, что делается там в регионах, у нас показатели неплохие, я сегодня о них говорил. Хочу сказать, что, я не знаю, у нас за последних там 10 и чуть более лет у нас не было ни одного года, который был годом стагнации. У нас каждый год практически идет на развитие. И это радует, и мы с каждым годом добавляем. И у нас есть такая возможность, и я думаю, что 2018 год мы тоже справимся с теми показателями, которые мы сегодня поставили перед собой, то, что говорила Людмила Владимировна. Да, у нас есть определенные проблемы с Одесским припортовым заводом. Я думаю, что мы как-то выйдем с этой ситуации, но несмотря на то, что лихорадило в этом году Одесский припортовый завод, видите, бюджет от этого не пострадал, потому что с 11 миллиардов валовой продукции 9 миллиардов это дала Дельта Вильмар. Она практически по валовой продукции перекрыла Одесский припортовый завод. Одесский припортовый завод, по-моему, 1,2 миллиарда, а Дельта Вильмар 9 миллиардов. На 80% валовой продукции Дельта Вильмар дала. И мы сегодня
Я знову зустрічався з учредителями завода «Дельта Вільмар», і ми ставимо, ну, как бы, отрабатываем то, щоб ще строїть один завод. Як вийде, дай Бог, щоб вийшло. Но если раньше припортовый завод и порт давал в бюджет города где-то около 70%, то сегодня порт 20% и припортовый завод тоже где-то в этих пределах 20%. Все остальное мы перекрываем за счет других предприятий и другого бизнеса. Владимир Николаевич. Да. Левицкий, да. Геннадий, я представитель ОСББ «Мира-25». Вопрос такого плана. Во-первых, спасибо вам за ту работу, которая была проделана и в плане, ну, всего Южного и поддержки ОСББ. Значит, поскольку из ОСББ, то у нас шкурный вопрос. Там есть канализация во дворе, у нас течет ливневка. И как бы мы уже год бьемся, чтобы ее, ну, люди, которые могут ее отремонтировать, отремонтировали. Но пока что не движется это дело. А из той ливневки к нам подвал, вода возвращается. И еще вопрос, который касается, наверное, всех. Лифты нас обслуживают, ну, фирма, которая обслуживает, они берут деньги за диспетчеризацию. Диспетчеризации лифтов нет. Если кто-то в лифте застряет человек, то только по мобильному телефону можно там связаться. Мы и начали, не закончили. Вот этот вопрос, пожалуйста. По диспетчеризации мы начали, но еще не закончили. Проект мы сейчас совершенствовали, и мы будем продолжать решать вопрос диспетчеризации. Относительно вашей ливневки, уже Дмитрий Валерьевич мне подскажет, что у нас запланировано 2018 год, и мы будем ее ремонтировать. Так, еще питання, будь ласка. Все? Заморились? Ну все, дякую за увагу.